Для середньостатистичного українця бюджетний седан – це не тільки лімузин, це ще й позашляховик і мінівен – усе в одному. Тому що, як правило, це одна машина в родині і на ній. За картоплею, в село, на пікнік, до друзів чи в далеку подорож. І, як правило, знову ж таки, все це не найкращими дорогами. Тому, як на мене, дуже класно на роль бюджетного седану підходить Kia Rio, який входить в трійку найпопулярніших моделей в Україні і на долю якого припадає третина усіх продажів Kia в нашій країні. Тому сьогодні в першому тесті ми будемо з'ясовувати, що ж найбільше приваблює українців в цій машині. А її кліренс 16 см, величезний багажник на 500 літрів, невисока ціна, чи пристойна якість і чи влаштує перший тест характер цього корейця. Як для бюджетного сегменту Rio пропонує чимало стилю, бо раніше, якщо ви пам'ятаєте, за невеликі гроші вам пропонували тільки дві фари, решітку радіатора, і виглядало це якось так. Якщо хотіли, щоб було гарно, доводилося дивитися на сегмент чи навіть на два класи вище. Тепер до бюджетного сегменту приклав руку гуру дизайну Пітер Шрайер, і виглядає все це дуже стильно, хоча машині вже 3 роки, і можна було би подумати навіть про якийсь фейсліфтинг. Проте підкреслюю, що для покупців в цьому сегменті, як свідчать опитування, важливіший не дизайн, а в першу чергу ціна. Якщо враховувати, що ціна на Rio одна з найнижчих у цьому сегменті, стартує з позначки 202 тисячі гривень, то виходить, що він у нас справжній красунчик. До речі, випускають його на одному заводі з Hyundai акцентом в російському Петербурзі. Щоправда, багажник у нього більший аж на 46 літрів, ніж у Hyundai. Влазить сюди колосальних 500 літрів. Єдине що, відчувається недорога комплектація, кнопки відкривання багажника немає, або тільки в салоні смикати заважіль, або ж відкривати ось так от ключем ззовні. Погляньте на ось цей величезний відсік. В нас в підпіллі повноцінна запаска, 500 літрів, справжній український автомобіль. Rio в Україні пропонується з двома бензиновими двигунами. Ми маємо 1.4, слабша версія має 107 кінських сил, потужніша 1.6 – 123 кінських сили. Пропонується або ж з механічної коробки передач на 5 швидкостей, або ж з автоматом, хоча в автомата тільки 4 швидкості. Ми на нашому ринку маємо машини, які адаптовані до суворих умов експлуатації, потужніша обробка антикором, потужніший акумулятор, більший бачок омивача і потужніші форсунки оприскування лобового скла. Потрапивши в салон Rio, ти на перший погляд навіть не помічаєш, на чому ж так суттєво економили, а заради того, аби отримати ось цю дуже привабливу ціну в 202 тисячі гривень. Потім, звичайно, ти розумієш, що і пластик тут не найвищого гатунку, доволі таки дубовий, але ще раз підкреслюю, що головним критерієм була ціна. Дуже важливо, що навіть в найпростішому виконанні Rio можна взяти з автоматичної коробки передач, за яку доведеться доплатити додатково 6 тисяч гривень у порівнянні з машиною з механічною КПП. Вже в базі є кондиціонер, є дві подушки безпеки, є електроприводи, склопідйомників спереду, є АБС і є аудіопривод.
системи. В комплектації Mid Plus, яка, власне кажучи, у нас зараз в руках є, яка усього на одну сходинку вище базового Mid, є дві дуже важливих, на мій погляд, речі. Перша – це підігрів передніх крісел, друга – це підігрів керма. Як на мене, це найдешевший автомобіль в Україні, який оснащено цією функцією, тому що зазвичай воно зустрічається в дорожчих машинах. І якби це був європейський автомобіль, то, я думаю, а ось цих дві речі назвали би яким-небудь зимовим пакетом. А в найдорожчому виконанні, окрім розкладного ключа, тому що у нас, бачите, який? У нас такий простенький, а в дорогих він вже розкладний. Є ще й клімат-контроль, є 4 додаткових подушки безпеки, є електропривод задніх склопідйомників, протитуманні фари і легкосплавні диски R15. Знову ж таки, як для бюджетного седану, мені сподобалися ось ці крісла, є якийсь натяк на бокову підтримку і сидіти, в принципі, зручно. Все би було взагалі непогано, якби ще й кермо мало більшу амплітуду регулювання за висотою, при цьому, що регулювання за глибиною немає, в принципі. Враховуючи, як ми, українці, любимо паркуватися на бордюрах, Ріо з кліренсом 16 см дуже легко виконує це завдання. Выпуская бюджетный автомобиль, производитель не всегда заботится о том, чтобы он ярко выглядел, потому что, в принципе, покупатель такой машины будет в первую очередь смотреть на ее практичность, на ее стоимость, на ее, может быть, ремонтно-пригодность. Но я не могу сказать, что Kia Rio выглядит как-то блекло. Даже наоборот, на фоне конкурентов он выглядит достаточно ярко, и особенно если этот автомобиль в дорогом оснащении, то как снаружи, так и изнутри он выглядит довольно-таки презентабельно, хотя все-таки чувствуются компактные размеры. Например, когда я сидел за рулем, мне не очень хватало длины подушки, ну и сами сиденья выглядели такими, скажем, немножко миниатюрными. Под капотом такого автомобиля не может быть двигатель очень большого объема, но тот моторчик, который стоит в Kia Rio, мне понравился. Он оказался довольно таким живым и очень оперативно и резво реагирует на нажатие педали газа. Но, как по мне, автоматическая трансмиссия немножечко портит характер автомобиля, потому что при спокойной езде автомата хватает с головой. То есть, когда едешь плавно, никуда не спешишь, не торопишься, не делаешь каких-то резких маневров, все нормально, все супер. Подвеска тоже оказалась достаточно комфортной, но оставила двоякое ощущение, потому что с одной стороны небольшие неровности отрабатываются упруго и плотно, с другой, как только под колеса попадают какие-то очень грубые такие стыки, либо выбоины, либо перепады асфальта, колеса все-таки довольно-таки жестко с таким громким, сильным, ощутимым ударом реагируют на такие дефекты. Это тоже снижает общий уровень комфорта. Но, опять-таки, если вы едете на этом автомобиле плавно, аккуратно, никому ничего не доказывая и ни с кем не соревнуясь, то тогда и силовой агрегат работает адекватно, и у вас есть время оценить дорогу впереди,
притормозить, либо объехать жесткую неровность. Тож Kia пропонується в Україні з двома двигунами 1.4 107 кінських сил і 1.6 123 кінських сил. 1.4, особливо з автоматом, це не найдинамічніший дует, тому що тяги насправді не так вже й багато, тільки 135 номів, і усі вони досягаються десь біля червоної шкали тахометра на позначці 5000. І скажу, що доводиться добряче крутити двигун, якщо хочеш отримати пристойну динаміку. Тому, як на мене, 1.4 з автоматом – це бюджетний вибір для тих, хто конче хоче автомат і навіть слухати нічого не хоче про механічну коробку передач. А якщо вам потрібно більше динаміки, то обирайте або ж механіку, або ж версію 1.6, тому що 1.6 їде значно жвавіше, до сотні розганяється за 11,5. З автоматом – це за стільки ж, за скільки розганяється до сотні 1.4 з механікою. Бо якщо ви будете засікати, як до сотні прискорюється 1.4 з автоматом, то доведеться витратити 13,5 секунд, тобто на 2 секунди більше, ніж з механікою, аби дістатися до цієї заповітної позначки 100 км на годину. Що автомат не молодий, має тільки 4 швидкості, він, як на мене, працює більш-менш адекватно, як для цього авто, для цього сегменту, для цієї ціни. Тому що перемикання плавні, вони відбуваються своєчасно, немає ось цих постійних розмірковувань коробки, яку ж передачу обрати, другу чи третю, що буває часом у інших моделей, тому що передач тільки 4 і довго вибирати не доводиться. При цьому, якщо ви збираєтеся виходити на обгін, особливо якщо перед вами їде якась фура, то доведеться мобілізувати усі сили вашого авто. А у автомата, на жаль, немає ручного режиму вибору передач, є тільки фіксовані положення третьої передачі чи другої. Є ще режим L для важких умов пересування. Таким чином переходимо в третю, аби відсікти верхню передачу, і сміливо натискаємо на газ. Зразу відбувається кікдаун, все зрозуміло, в цьому сенсі ніяких претензій. І єдине, чого мені, може, не дістає в цій коробці, це дійсно ручного режиму вибору передач. Але економимо, значить економимо. Якщо вірити прийнятній системі координат, то якщо на шкалі менше динаміки, то більше економічності. І в цьому сенсі ця теорема певним чином все-таки актуальна і для Kia Rio, тому що споживає тільки 8,5 в міському режимі, це за паспортом. На трасі 5 з копійками. Цікаво, що і для 1.6, і для 1.4 цифри більш-менш однакові. Таким чином виходить, що апетит у обох моторів дуже схожий. Тож вирішуйте самі, що вам більше підходить. Єдине, що, звичайно, 1.6 дорожче, ніж 1.4. Тому що 1.6 пропонується тільки в найдорожчому виконанні за 249-257 тисяч гривень, як я вже казав, в залежності від того, що обираєте – механіку чи автоматичну коробку передач. Цікаво, що в мене немає якихось особливих претензій до звукоізоляції, хоча зрозуміло, що корейці намагалися економити. Не дуже впевнений, вони в цьому сенсі витрачалися на додаткові шари звукоізоляції, але це не заважає цьому автомобілю бути більш-менш тихим. Тому що поки двигун не розкручуєш до 4,5-5 тисяч обертів, поки швидкість не сягає 120-130 км на годину, машина залишається доволі тихою і ніщо не порушує цей акустичний комфорт. Потім починаєш добре чути вже і двигун, і шини. Шини в нас стоять корейські Кумхо,
І в цьому сенсі вони не тільки слизькі, вони ще й ну, трошки генерують більше шуму, ніж хотілося б. Ну і наостанок, звичайно, підвіска. Автомобіль дійсно дуже непогано адаптовано до українських доріг. Ну, майже першокласно фільтрує більшість ямок, і в цьому сенсі навіть розбиті дороги вони не жахають, не лякають, і спрацьовує принцип вища швидкість, менше ям. Проте вона настільки ця підвіска розслаблює, що коли трапляється дійсно якась серйозна ямка, ти сприймаєш цей удар пробій підвіски, як щось таке вже ну, над нормою. Нічого в цьому дивного немає, тим паче, що ти коли вже поглянеш на ту ямку, розумієш, що дійсно калібр в неї завеликий, і треба було просто елементарно трошки скинутися. В більшості ж ситуацій, підкреслюю, підвіска дуже непогано фільтрує усі ямки, і особливо на розбитих дорогах дозволяє майже не скидати швидкість. І підкреслюю, що це буде дуже класно для тих регіонів, де дороги погані і класний асфальт лишається тільки мрією. Спереду у нас стоїть Макферсон, ззаду напівзалежна балка, саме, може, через це так несприйнятливий Ріо до українських ямок. А керується він більш-менш адекватно, що, знову ж таки, мене приємно здивувало. Я вже трошки відвик від ось цих вражень від цього Ріо, тому що їздив на ньому доволі таки давно. Слухняне кермо, адекватні реакції. Єдине, що все-таки не варто, як на мене, дуже перебирати зі швидкістю у повороті, тому що, по-перше, гума слизька, по-друге, крени тут такі яскраво виражені, і в цьому сенсі це все-таки не гаряче купе, тому що краще він бореться все-таки з ямками, ніж із швидкими поворотами, хоча, ще раз підкреслюю, поворотів він не боїться, просто не треба цим зловживати. Стосується електронних асистентів, то ESP немає навіть в найдорожчих виконаннях. Максимум, що є, це ABS. ABS є, щоправда, в усіх комплектаціях, але вона дещо нервово реагує на нерівні дороги, якщо там багато ямок чи горбочків. ABS починає спрацьовувати, коли ти гальмуєш саме на такій ділянці, і таким чином тільки подовжує гальмівний шлях, хоча повинно навпаки скорочувати його на слизьких дорогах. Таким чином, будьте обережні, коли гальмуєте на ось таких шматках дороги, тому що це може стати для вас неприємним сюрпризом. Коли на початку програми я казав про те, що бюджетний седан для української родини – це також кросовер і мінівен, про кросовер я вам не збрехав, тому що кліренс 160 мм. Це як у непоганого позашляховика. Підвіска витривала, таким чином на розбитих дорогах можна легко вирішуватися навіть на якісь вояжі, куди заїжджають, наприклад, тільки машини з повним приводом чи з гарним кліренсом. Тому що кліренс, підкреслюю ще раз, тут є. Ми пробували декілька разів бездоріжжям просуватися. Виходить непогано, єдине що. З автоматом все ж таки незручно дозувати зусилля на ведучих колесах. Таким чином дуже легко зірвати їх у пробуксовку, ти не відчуваєш ось цього моменту. І на це треба зважати, тому що якби це була машина, наприклад, із механікою, то було б легше впоратися з контролем тяги, а тут такої можливості немає. Тому на автоматі все-таки будьте обережні, наприклад, на піску чи взимку на якихось засніжених ділянках. Ріо сприймається дуже легеньким автомобілем, в тому сенсі, що і в повороті зайва вага вас не тягне на зовнішній радіус, де і прискорюється більш-менш, він адекватно, це тому, що важить небагато. Найпростіша версія тільки 1115 кг, найважча 1215. Ось цій ваговій категорії грає Ріо. Подобається мені ще й така річ, як чутливість педалі газу. Це, мабуть, перше враження, яке вас зустрічає в цьому авто. Я його залишив на десерт, тому що на натискання педалі газу реагує дуже чутливо, дуже різко, і це дуже приємно. Тому що ти відчуваєш, що в цьому сенсі автомобіль дуже слухняний.
ми називаємо переставка, тобто імітація об'їзду перешкоди, яка з'явилася дуже різко. Ти відчуваєш, що в гідропідсилювачі виникає певна сходинка в зусиллі, тобто він впирається в першу секунду, і це може дещо вплинути на точність, на безпеку керування саме в таких складних ситуаціях. В іншому особливих претензій немає. Задня балка непогано тримається за дорогу. Єдине, що машину взуто у доволі слизькі літні шини Кумхо. Тому, якщо хочете більше точності, подбайте про іншу гуму. Якби в лінійці корейської марки не було моделі Піканто за 188 тисяч гривень, то Ріо був би найдешевшим автомобілем з ось цим логотипом. А так, 202 тисячі гривень за машини, щоправда, 2013 року. Тому що, якщо ви хочете молодший на рік автомобіль, то він же буде стартувати з позначки 215 тисяч гривень. На іншому ціновому полюсі знаходяться максимально дорогі комплектації, які коштують 249-257 тисяч гривень, в залежності від того, яку ви берете – з механікою чи з автоматом. Якщо спробувати зважити недоліки і переваги цього автомобіля, то серед недоліків обов'язково треба згадати те, що підсилювач трохи кусається під час різких маневрів, а невиразна, як на мене, динаміка двигуна 1.4, хоча чого можна вимагати від такого невеликого об'єму. Серед переваг, звичайно, великий багажник, витривала підвіска, багата комплектація, невисока ціна. Зважувати далі – це вже ваше завдання, мені тільки лишається нагадати, що з вами був перший тест. Ми для вас випробуємо тільки найкращі машини, побачимося, як завжди, наступного тижня.